Українська гельсінська група. УГГ створена 9 листопада 1976 року на підтримку Гельсінського акту. Цим актом 35 країн скріпили зобов'язання з безпеки і прав людини, серед них і СРСР. Дисиденти повели легальну боротьбу за права людини. В ефірі українська програма «Радіо Свобода». Збирали і поширювали інформацію про порушення. Про створення УГГ проголосив Микола Руденко. Його підтримали Петро Григоренко, Оксана Мешко, Олесь Бердник, Левко Лук'яненко, Іван Кандиба, Олексій Тихий, Микола Матусевич, Мирослав Маринович, Микола Горбаль. Пізніше долучилися Юрій Литвин, Василь Стус, Василь Овсієнко, Валерій Марченко, Петро Січко, Михайло Горень. Усього 41 людина. Їх переслідували, залякували, стежили, звільняли з роботи, арештовували, катували, ув'язнювали у табори і психлікарні. Загальний термін неволі склав 550 років. Тихий, Литвин, Стус, Марченко померли в неволі. Їх було мало, але вони зробили брехню СРСР очевидною. Українська гельсінська група. 40 років українському правозахисному руху.